Оперативна інформація станом на 18.00 22 березня. Триває 392 доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України, зосередивши основні зусилля на спробах повного захоплення Донецької та Луганської областей у межах адміністративних кордонів. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Найзапекліші бої тривають у південній і північній частині Бахмута. Також ворог проводить наступальні дії на Авдіївському напрямку з метою встановлення контролю над Авдіївкою та Мар'їнкою. Російський агресор продовжує застосовувати звичну для нього тактику терору проти цивільного населення, обстрілює населені пункти, а також об'єкти критичної інфраструктури. За добу противник завдав ракетну удару по Запоріжжю, наслідок чого дві російські ракети влучили у житловий будинок. І загиблі і поранені серед цивільних громадян. Також ворог завдав 41 авіаційний удар. Зокрема, окупанти використали 21 БПЛА типу Шахет-136 з Брянської області Російської Федерації. 16 з цих дронів було збито. Внаслідок ударів ворожих БПЛА росіяни вразили територію гуртожитку фахового коледжу у Ржищеві на Київщині. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян. А також пошкоджено об'єкт цивільної критичної інфраструктури на Житомирщині. Також загарбники здійснили понад 30 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом ударів залишається по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без значних змін. Формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Російське керівництво продовжує використовувати інфраструктуру Республіки Білорусь для підготовки своїх військ. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Хрінівка, Михальчина, Слобода, Чернігівської області. Атинське, Волфене та Попівка Сумської області та «Басова», Стрілеча, Глибокий і Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник продовжує спроби зламати нашу оборону, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Макіївка та Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Куп'янській, Крахмальне Харківської області, Білогорівка, Луганської, а також Колодязі та Верхнє Кам'янська на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує ведення наступальних дій. Проте його наступальний потенціал знижується. Противник не припиняє спроб захопити місто, втрачаючи значну кількість живої сили, озброєння та військової техніки. Наші захисники цілодобово відбувають численні атаки противника в районах населених пунктів Бахмут, Богданівка та Придтечини. Ворожих обстрілів зазнали населені пункти поблизу лінії зіткнення серед них Васюківка, Меньківка, Григорівка, Бахмут. Іванівський, Білагора, Дружба, Майор з та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив наступальні дії в районах населених пунктів Новокалинове, Степове, Бердичі, Авдіївка, Ластички, Сєвєрне, Водяне, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. Успіху не мав. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Авдіївка, Водяне, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка, Вугледар та Великоновосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обслів зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Гуляйполе, Залізниче, Гуляйпільське, Білогір'я, Малатакмачка, Кам'янське, Запорізької області, а також Гаврилівка, Береслав, Весела, Антонівка, Дніпровська та місто Херсон. Населеному пункті весела, тимчасово зайнятої території Запорізької області на території будівлі дитячого садочка. Російські окупаційні війська облаштували військовий шпиталь. Російська злочинна влада продовжує заходи з примусової паспортизації населення тимчасово окупованих та зайнятих територій України. Так, у населених пунктах Херсонської області російська окупаційна так звана влада погрожує місцевим жителям з квітня припинити виплачувати пенсію в разі відсутності російського паспорта. Водночас в Старобільському фаховому коледжі Луганського національного аграрного університету проводились збори викладачів, які висловлювали невдоволення щодо примусової паспортизації педагогічного складу через казівку окупаційного так званого керівництва начального закладу до 1 червня. Усім працівникам коледжу отримати паспорт громадянина Російської Федерації. Викладачам не дають можливості звільнитися за власним бажанням. Окупантами було вжити заходів щодо силового розгону та припинення зборів. Протягом доби авіація сил оборони задала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також 12 ударів по на зосередженні особового складу та військової техніки окупантів. Підтримуйте збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!